чесна ця, то я й не знала, старика, як поступило й на 17, то й полюбила старика. Старик високий, чорноокий, а я як розочка цвіла, і довго-довго з ним гуляла, поки не знала, отець нема. Ну, отець дознався, вигнав з дому, а мать навіки прокляла, іди ти, подла я, дівчонко, іди туди, де ти була. Я пошла по той дорозі, де постречала старика. Йому я впала на колена. Старик, старик, я вже твоя. Ну, Гаврилівна, а як було чи ні? Ногою. Вона не вірить. Іди ти, подла, от мене. Хіба ти, дурочко, не знала, що я старика, ти дитя. І я пошла по той дорозі, де мимо ходять поїзда. І так скончилася жизнь молода я, через старого падлеца. Браво, браво, Гаврила. Ніна, давай, ти які знаєш колісні. Давай, хто співає, то пісню співає. Гаврилівна, а ну ще я. Рожа, такий хороший, ведь тоже парень мой. За їм скучаю, переживаю, Сережка дорогой.